Що ж, минулий тиждень став багатим на цікаві заяви. Та, в принципі, це заяви не нові. Ми, в принципі, постійно чуємо від наших політиків, від нашої влади про санкції проти Росії, що з агресором торгувати не можна, що треба їм перекривати усі канали, що треба їх дипломатично тиснути на них. Так от, минулий тиждень виключенням не став. Тим більше скоро вибори. На уряді заговорили про санкції проти 19 компаній, які брали участь у будівництві Керченського мосту. Правильно? Правильно. Класно? Класно. Чудове рішення. Правильне рішення. Більше того, на цьому не зупинилися наші можновладці. І президент України зробив ось таку заяву. Нарешті, сьогодні ми підійшли достатньо підготовленими і юридично захищеними до наступного кроку. Припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Російською Федерацією, який з вини Москви вже давно став анахронізмом. Вже найближчим часом я очікую від Міністерства закордонних справ необхідний пакет документів для початку реалізації цього процесу. Так, розірвати відносини з Росією. Договір про дружбу треба розірвати, припинити, забути. Знаєте, ну от все, нова сторінка історії. Запитаєте ви, а чому на четвертому році війни? Ну, відповім вам я, тому що скоро вибори. Це одна ситуація. Але тут є набагато, знаєте, більше підводних каменів, ніж здається насамперед. Тому що не все так просто з співпрацею з Росією і з усіма цими договорами. Договорами нібито щось розриваємо. Якісь приймаємо законопроекти про реінтеграцію, де кажемо Росія – агресор. Але все відбувається, як відбувається. Все працює, як і працювало. І дуже черговий доказ того, що, в принципі, ці всі речі закінчуються лише заявами. Ці всі речі закінчуються політикою, і вони ніякого не мають, знаєте, якогось такого фінансового удару по економіці Росії ось в такому маленькому наступному матеріалі. Попри воєнний конфлікт, Росія залишається найбільшим інвестором України. З початку цього року Росія вклала в українську економіку 436 мільйонів доларів прямих інвестицій. А це третина надходжень від країн-інвесторів за півроку. Такі дані оприлюднили у Держслужбі статистики. Найбільше грошей влили у банки, власниками яких є росіяни. Далі у списку – Кіпр та Нідерланди. Від них в Україну прийшло ще по 200 мільйонів. Привабливішими для інвесторів залишаються фінансова та страхова сфери. За півроку в ці галузі вклали 750 мільйонів доларів. Значно менше інвестували у промисловість – 103 мільйони. Ще 100 направили в інформаційну галузь. Що ж, ви почули, третина усіх надходжень в українську економіку з-за кордону прийшла з Росії. Ну, по суті, 426 мільйонів доларів – це кожен третій долар, який прийшов до нас за кордону, прийшов він з Росії. В першу чергу вони так, прийшли в банки, в російські банки, які в нас тут в Україні працюють, розвиваються, розквітають, мають непогані показники. Знаєте, не такі хороші показники, як банк Порошенка, але це інша історія, ми теж про нього поговоримо. Тут ми говоримо саме про російський бізнес в Україні. Нічого не заважає за ці роки росіянам вкладати в українську економіку. Третина всіх інвестицій. Про ті інвестиції, які ми чуємо з наших блакитних екранів телевізорів, від президента, який розповідає, що ось інвестиції з Європи йдуть. З Європи, але трішки не з тієї сторони, про яку ми з вами думаємо, коли чуємо такі заяви. Про те саме, коли він відкриває якесь підприємство на 20 чоловік в Рівненській області, де розповідає, що ось прийшли мільйони, насправді там 10 мільйонів з Швеції, ну, можливо 20. І він розповідає про великі звитяги. А насправді основні всі інвестиції йдуть з Росії, з російських підприємств, з російських олігархів, які на сьогоднішній день мають величезну частину українського бізнесу. Один з найкращих і, знаєте, таких найпромовистіших фактів і моментів присутності російського бізнесу в Україні – це є монополія на українську енергетику. Наприклад, є такий чоловік, якого звати Олександр Бабаков. Ви можете трішечки погуглити, багато роботи не треба. Це депутат, екс-депутат Держдуми Росії, який голосував за анексію Криму, за приєднання її до Російської Федерації, який являється спецпредставником Путіна в співпраці з росіянами за кордоном. Ну, такі росіяни за кордоном, ви знаєте, де є, яких чи русський язик, і вони захищають, знаєте. Ну, от це така людина, яка цим займається, російський олігарх.
Що би ви питаєте, а що він до цього всього має, до вище перерахованого? Дуже просто. Компанія, власником якої є Олександр Бабаков та ще кілька російських олігархів, називається VS Energy. Вона зареєстрована через деякі інші підставні країни в Європі. Вона володіє 11, я наголошую, обленерго та Міненерго в Україні. Тобто, ви розумієте, стратегічні підприємства, які знаходяться в Україні під час війни, які, власне, 11, це приблизно третина з усіх обленерго, вони володіють, належать російським олігархам. І сьогодні ми говоримо про розривання договору якогось, сьогодні ми говоримо про санкції якісь. Розумієте, ці всі санкції і договори залишаються на рівні можливості їхнього обходу там, за якихось там двома кроками. Просто перереєстрації, наприклад, іншої компанії на якийсь інший рахунок, з іншого імені на інше ім'я. Ось так, в принципі, обходяться всі так звані санкції. Санкції, напевно, подіяли тоді, коли вони були б відразу і насамперед били б по економіці. Наприклад, у Львові є такий автобусний завод львівський, який належить племіннику вже екс-представника Росії в ООН, пану Віталію Чуркіну. Пам'ятаєте такого чоловіка? Ось, його племінник, власне, володіє львівським автобусним заводом, який просто розвалюється, занепадає. Наприклад, в Дніпропетровській області є металургійний завод в місті Кам'янське, який також є кінцевими бенефіціарами, власниками, представники з Росії. В Україні діє на сьогоднішній день, якщо ви живете в великому місті і пройдетеся вулицями, бачите декілька російських банків, які працюють. Більше того, кілька монополістів, наприклад, тютюнових, які заходять на український ринок, є в кінцевій власності російських олігархів. Тобто, знаєте, в принципі, у росіян в Україні проблеми з бізнесом немає. Вони працюють і працюють непогано, заробляючи високі гроші. І, знаєте, у цій ситуації ми бачимо таку от різку критичну заяву Порошенка про розрив договору з Росією. Для чого він потрібен? Для того, що скоро знову ж таки вибори в кінці березня 2019 року. І Порошенко вирішив зайти на нішу патріотичну, нішу проукраїнську. Він розуміє, що це є його електорат, з яким він може працювати і спробувати зачепитися за другий тур і потім за перемогу. Так, він на це розраховує, він про це думає. Але чи реалізуються ці всі речі, які, власне, Порошенко обіцяє, які він зараз анонсує? Якщо згадати його обіцянки напередодні виборів 2014 року, можемо собі, в принципі, так, злегенько прикинути, що з цього буде, а що ні.